Гаряча пора для випускників шкіл – це підготовка до ЗНО. Держава дуже прискіпливо ставиться до рівня знань тих, хто претендує на отримання вищої освіти. Але нам стало цікаво, а чи володіють шкільними знаннями наші законодавці? Тож з питаннями ЗНО ми рушили до парламенту. Поки українські вступники дочитують останні правила для підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання, ми проведемо власне ЗНО за участі народних депутатів. Я особисто такого слова не знаю, чесно вам кажу. Вівторок – пленарне засідання Верховної Ради. Депутати, ніби учні до школи, поспішають на роботу. Важливий день – звільняють трьох міністрів. Хтось приходить завчасно і відповідає на наші дуже важливі для країни питання. Як правильно наголошувати – фольга чи фольга? В простонароді це було б фольга. Якщо ви питаєте, значить фольга. Данило Гетьманцев стверджує, що вчитися треба завжди. Відповідає на питання і навіть наводить приклади. Безперечно, треба вчитися завжди і вдосконалюватися. Я не переоцінюю свої знання з української мови точно. А в яких випадках ставиться апостроф? Апостроф ставиться? В яких випадках? Ну, перед голосними. Чи верніше, після голосним. Прислів'я, наприклад, да? Ну, майже. Однак це хоч щось. Не всі в українському парламенті круглі двієчники. Були й такі депутати, які спілкуються українською мовою. Але елементарних речей не знають. Скільки літер української абеці? Я так і розумію вам. Дякую. Я подивлюся обов'язково і скажу вам. Депутат від «Слуги народу» Анастасія Радіна оптимізму у своїх знаннях рідної мови не втрачає. Ви знаєте, хороше питання. Сподіваюся, що так. А як правильно наголошувати, фольга чи фольга? Думаю, фольга. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.